Олімпійські ігри, але не спортивні, а робітничі. У жовтні стартує масштабний загальноукраїнський конкурс World Skills Ukraine. У ньому будуть змагатися студенти та молоді спеціалісти до 22 років. Токарі, зварювальники, електромонтери, залізничники та представники інших професій. А школярі зможуть спробувати свої сили у робототехніці, мехатроніці чи веб-розробці. За відведений час потрібно буде виконати певне завдання. І, звісно, професійна майстерність має бути на висоті. Партнером конкурсу традиційно став Метінвест. Компанія буде також допомагати молоді підготуватися до змагань. Вже цього місяця організують екскурсії на підприємства та майстер-класи. Це один із многочисленных інструментів компанії, який дозволяє улучшати систему профтехобразування, повышать престижність професії. Основна місія даного конкурсу – це профессиональная ориентация молодежи и внедрение лучших наработок международных в систему отечественного профтехобразования. У жовтні та листопаді в регіонах відбудеться перший етап змагань. Його переможці навесні стануть учасниками національного фіналу. І кращі з кращих будуть представляти Україну на міжнародному рівні. Завдання вже доступні для усіх охочих на офіційному сайті конкурсу. Окрім подарунків, переможці отримують унікальну можливість обмінятися досвідом та заявити про себе потенційним роботодавцям. У Метінвесті кажуть, подібні ініціативи допомагають українській профтехосвіті ставати сучаснішою. Для цього компанія організовує і інші заходи, аби показати, що робітничі професії – це престижно і необхідно для розвитку країни. Метінвест на регулярній основі проводить кейс-чемпіонати, реалізують проєкти по мотивації і поощренню молодих спеціалістів, розширена партнерська програма, стипендіальна для профтехучилищ, розвивається система по плавной адаптации молодых специалистов и работников на предприятии.